В Україні дефіцит якісного молока. 70% надоїв не придатні для переробки. Таку інформацію оприлюднило Мінагрополітики під час Східноєвропейського молочного конгресу. Аби вижити, фермерам доведеться модернізовувати виробництво. Держава обіцяє виділити 50 мільйонів гривень на племінну справу. Натомість Асоціація виробників молока разом із виробником техніки КУН вже розробили програму підтримки аграріїв. В частності, ми будемо кожному члену асоціації і кожному покупателю техніки КУН через асоціацію предоставляти льготні умови на покупки, плюс ще дотації на ці покупки, ну, тобто в денежному вираженні. Від косарок до самохідних кормороздувачів європейці випускають всю лінійку техніки для тваринників. На молочному конгресі вперше представили новинку – граблі із транспортними колесами. Також показали тюковий прес-підбирач. Флагманська модель робить щільні тюки довжиною до 3 метрів. Такий прес сіна корова їстиме 10 днів. Ну, якщо порівняти з аналогами на ринку, то можна сказати перше – це інтегральний ротор. Якщо ми подивимося там спереді, подивимося на підборщик зверху, то у нас на одному роторі встановлені і шнеки, і сам ротор, який втягує масу. У нас йде двойна якби система пресування. Спочатку попередня камера запресовується, потім подається в основну камеру пресування. Самохідний змішувач та кормороздавач може замінити на фермі майже увесь штат робітників. Він сам завантажує корм, змішує його та роздає тваринам. Бортовий комп'ютер дозволяє зоотехнікам контролювати різні раціони для телят або дійних корів. Це саме перше, це легкість управління машиною, тобто для механізатора. Тобто на одному джойстику ми управляємо як загрузка, смішування корма і роздача. Загалом молочний конгрес відвідали понад 2000 учасників. Серед них представники молочної галузі, фахівці ФАО та представники Мінагрополітики.